Менш як за місяць Даринці виповниться 2 роки. Народилася вона у Кривому Розі, хоча вся її родина з Луганщини і з міста Антрацит. Христина приїхала в Кривий Ріг на останніх місяцях вагітності навмання. Каже, куди був автобус, туди й поїхала. На Даринку мама й тато чекали довгих 8 років. Батька дівчинка ніколи не бачила. Та за словами Христини, вона просто його копія. Михайло дуже хотів саме донечку. До щастя лишалися кілька місяців, та втрутилася війна. Так, навірно. Я не знаю, почему сложилась судьба, но папы у нас нету. В помощь у нас мама, няня. И все. Ну, сложное время, да, война. Так случилось, что его просто убили. Что именно будет дочь, он не знал, потому что по УЗИ, которое мы делали, нам не показывали пол ребенка, но он мне говорил, что у нас будет дочь. Я еще говорила: Миш, ну как, а вдруг мальчик? Он говорит: нет, у меня будет только дочь. Нині родина Даринки, мама та бабуся тимчасово живуть у Кривому Розі, хоча сподіваються повернутися додому, коли настане мир, а поки облаштовуються тут. Ми приїхали в народний дом, так от люди як-то... Ну, отнеслись, а что и как, она беременна, я вся в слезах, чужой город, я вообще не знаю, как и что, и страх вот такой. И нам как-то предложили, куда вы и кому, а никому, вот где остановились, ну вот посуточно. Ну, а мужчина сидел так, говорит, а пойдете в общежитие? Пойдем, конечно. Нині Христина, любляча матуся, віддає увесь свій час донечці. Згодом планує водити її в один із криворізьких дитячих садочків. Лариса ж не полишає намірів влаштуватися на роботу. Перше час ходила, звісно, шукала роботу. От. Я торговий працівник, пішла в який? От, ну, в цвіточний магазин пішла. Вони на мене возраст. Я потім в магазини секонд-хенд теж, говорять, возраст. Я говорю, молодые везде надо набираются. Нам до 35, ну извините. Ну а идти на рынок, я всю свою молодость стояла на холоде, на рынках стояла. Врешті Лариса знайшла собі підробіток прибиральницею. Удома вона була значно успішнішою, але не цурається ніякої роботи, треба ж родині прогодуватися. Не сидять, склавши руки, і інші тепер вже наші земляки. Гуртуються, підтримують один одного. Волонтерів у Кривому Розі сотні, а то й тисячі. Таки виявилось, що для українців немає біди чужої. Тож тим, хто потребує, допомагають усім миром. Серед інших діє в місті громадська організація, яка підтримує саме переселенців. Та й складається вона із таких самих мешканців сходу країни, які шукали та знайшли нову домівку на нашому місті. Все, що стосується допомоги, підтримки психологічної, гуманітарної, з усіма цими питаннями, до нас люди звертаються, і ми стараємося їм допомогти. У нас інформація є в інтернеті, на всіх соціальних страницях, в Фейсбуці, ВКонтакті є групи «Егіда ВПО», є також сайт в інтернеті. Знаходимося ми по адресу Саксаганський район, вулиця Космонавтів, 43. Нині в організації об'єдналися близько 1500 людей. Теплий одяг чи взуття, харчі та допомога, якої внутрішньо переміщені особи потребують завжди. Тут обіцяють і консультаційний супровід. Наприклад, в правовій площині. З 5 січня набув чинності новий закон. Цим документом суттєво розширено коло осіб, які мають право на безоплатну юридичну підтримку. У цьому списку і внутрішньо переміщені особи. Найчастіше переселенці звертаються з проблемами припинення грошових виплат, встановлення факту народження або смерті на окупованих територіях. Серед останніх змін в законодавстві, які стосуються внутрішньопереміщених осіб, це і те, що працівники Ощадбанку за заявою інвалідів внутрішньопереміщених осіб мають приносити пенсію на дом таким людям. Також внутрішньопереміщені особи позбавлені випробувального терміну при прийняття на роботу. І наприкінці грудня прийнята постанова, якою передбачена державна цільова підтримка для навчання, в тому числі для дітей з внутрішньопереміщених осіб. Головна стратегія – не лишатися сам на сам із труднощами. Для кожного, хто потрапив у скрутні обставини, є рука допомоги українця, що живе поруч. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, Владислав Талалай, місто Тиждень.